Насер не мог, даже если бы он хотел, открыто войти в теснейший союз либо с Вашингтоном, либо с Кремлем. Для них Аллах и Насер – это было одно и то же лицо. Він, коли помер, він був за нинішніми мірками бідною людиною. Тобто нічого особливого не було. Результатом першої арабо-ізраїльської війни незадоволений ніхто, навіть переможець. Ізраїлю потрібен Єрусалим, арабам – реванш. Сполучені Штати хочуть потіснити Велику Британію з Близького Сходу. Вони хочуть, але поки що не можуть. Радянський Союз після невдалого проєкту під назвою «Ізраїльська Радянська Соціалістична Республіка» вичікує. В 1952 році в Єгипті так звані «вільні офіцери» скидають короля Фарука. Цю революцію сприймають як військовий переворот. Але розвідки, в тому числі і радянська, помиляються. Єгипет дарує світу першого монарха фараона. А першого президента отримує лише у 1953-му. Ним стає генерал Мохаммед Нагіб. Західні журналісти називають його єгипетським Кромвелем. Він на перших шпальтах газет світу. Йому поклоняються сотні тисяч єгиптян. Батько єгипетської революції Гамаль Абдель Насер поки що в тіні. Йому 35. Він – звичайний офіцер. Чому президентом став Нагіб? Ну, представте собі ситуацію. Власті приходять... Группа молодых, крайне амбициозных людей, находящихся приблизительно в одном звании. Начинаются мальчиковые игры, да, кто из нас круче. Начались бы мальчиковые игры, если бы, скажем, один из них стал президентом. Ну, это сразу же зависть, это сразу же начало интриг, потому что англичане большие мастера в этом деле. А Нагиб – это дядечка. Дядечка без огромнейших талантов и способностей, но дядечка. И, по сути, он явился компромиссной фигурой. Его поставили, и сразу же склоки временно прекратились. Гамаль Насер з дитинства чекає на героя, який підніме його країну з колін. Серед його кумирів – Мохаммед Алі. Цей талановитий полководець та реформатор у першій половині 19 століття де-факто виборює для Єгипту незалежність у турків. З 1936-го на престолі вже король Фарук. Він нащадок Мохаммеда Алі, однак повна йому протилежність. Серед пріоритетів нового єгипетського монарха – колекції марок, метеликів, монет і любовні пригоди. В Єгипті всім заправляють британці. Посол Британії може призначити або звільнити навіть прем'єр-міністра. Тим не менш, після проголошення Ізраїлю, король Фарук теж надсилає війська для його придушення. Адже мріє про лаври Саладдіна. Гамаль Насер отримує чин капітана в той же день, коли Бен-Гуріон проголошує Ізраїль. Король Фарук обіцяє своїм воїнам переможний парад вулицями Тель-Авіва. Новоспечений капітан цю казку вірить, хоча до цього короля Фарука сприймає як британського наймита. Та коли Насер зі своїм батальйоном опиняється в котлі під Фалуджею, він прозріває. Під час бойових дій до створеного Насером Союзу вільних офіцерів приєднуються нові капітани та майори. Насер озвучує три головні принципи організації. Перший – це дружба, яка сильніша за кровне рідство. Другий – сувора конспірація. І третій принцип – безмежна любов до батьківщини та народу. У планах вільних офіцерів – скинути короля, проголосити республіку та змусити британців піти з Єгипту. Заради спасіння батьківщини та арабської нації вони готують державний переворот. У 1950-му вільні офіцери створюють Раду керівництва революції. Безпосередньо у перевороті беруть участь лише 90 вільних офіцерів. Їх підбирає Насер. Інші навіть не знали про виступ. У кожного обраного окреме завдання. Хтось має блокувати генштаб, хтось захопити казарму. Революціонери складають чорний список. До нього заносять прізвища 20 генералів, які особисто віддані королю. Їх треба заарештувати в першу чергу.
А далі вільні офіцери у 52-му владу беруть за сценарієм більшовиків 17-го року. Успіх революціонерам забезпечують злагоджені дії, нерішучий король та єгипетський менталітет. Мой друг как раз был в Каире, когда, вот, допустим, волнения были, да? Вот он рассказывает. Вот идешь по улице, торговая улица прекрасна, они одеты там в замшевых куртках тогда, в этих модных джинсах, все красиво. Идем, все кругом вот так толпы ходят, то есть не толпы, люди ходят обычные. Значит, вдруг один встает на углу, начинает что-то кричать и рукой это самое там размахивает. Значит, из одного переулка к нему еще 2, 3, 4, 5, 100, 200, 300, и тебя толпа несет. И ты в центре этой толпы. Я не говорю там про какой-нибудь парад гомосексуалистов или профсоюзов продажных или еще кого-то. Нет, это тебя толпа несет. То есть вот египтяне в этом плане, они очень взрывоопасны. Повстанці впродовж дня беруть під контроль Каїр. Однак король в Олександрії. До Суецького каналу рукою подати. Там добірний британський контингент. Монарх не просить, а просто благає про військову допомогу. Адже підтримку армії він втрачає. На третій день революції повністю. В цей час Насер завіряє американського посла, що іноземцям безпека гарантована. Революція – це суто внутрішні проблеми Єгипту. Британський посол ображається, адже про це дізнається від американського колеги. До цього жодне важливе рішення не приймається без його відома. У Вашингтоні розуміють – це натяк. Натяк про те, що Насер хоче під крило Сполучених Штатів. Дивно, але британці не надають допомоги королю. Американці тим більш. У Єгипті їм потрібен сильний, але слухняний диктатор, а не безхребетний монарх – маріонетка Лондона. Как ни странно, свободные офицеры, в отличие от многих других таких подпольных групп, сумели соблюсти конспирацию. Это, в общем-то, для Востока не свойственно. Обычно, ну, как, скажем, и у нас, на двух партизан уже есть там три предателя. В этот раз случилось по-иному. И для англичан, ну, стало просто огромнейшим сюрпризом, невероятным сюрпризом начало вооруженного восстания. Они, по сути, о нем и узнали только 24 июля. Лондон сам был в безвыходной ситуации. А чем, собственно говоря, англичане могли помочь? Ввести войска? Уже не те времена, и тут и Советский Союз под боком. Это было просто невозможно, физически невозможно. В 60-х, в 50-х, в 60-х Англия была не самым сильным и в военном отношении государством. И очень ее позиции дипломатические были невероятно слабы. Это развал колониальной империи. И у нее было столько своих дел, что заниматься еще и королем, тратить на него ресурсы, ну, не было просто никакой элементарнейшей физической возможности. Англичане очень сильны в подковерных играх, а в открытом противостоянии, во вступлении в открытые противостояния, особенно вот в 50-е годы, они уже просто на это были не способны. Старая английская традиция покупки диктаторов, она и на этот раз могла сработать, но по большому счету не совсем получилось, потому что уже и дипломатия, может быть, несколько выродилась, и разведка несколько выродилась. Они проиграли. Король розуміє, що програв. Він побоюється за власне життя. Однак даремно. Колишньому монарху його дарують. І дають 6 годин на збори. Більшу частину його багатств конфіскують. Навіть улюблені колекції оголошують надбанням Єгипту. Монарх підписує зречення. Він так хвилюється, що робить помилку у власному імені. На прощання він застерігає революціонерів. Ви ще дізнаєтесь, як важко керувати цією країною. В Єгипті було дуже багато хлопчиків, названих на честь короля. Маленьким Фарукам після від'їзду екс-короля швидко змінюють імена. І першим це робить президент Нагіб. Нині дітей частіше називають не на честь протокольного президента, а на честь реального керівника Насера Гамалями. Через рік Нагіба звинувачують у диктаторстві. Він іде у відставку. Про всяк випадок його беруть під домашній арешт.
Три роки владу офіційно тримає в руках Рада керівництва революції, тобто фактично Насер. В каждом доме, в каждом магазине обязательно портрет Насера. И, значит, они были для них Аллах и Насер. Это было одно и то же лицо. Сполучені Штати переконані, що отримують кишенькового диктатора. Тож розраховують, що Єгипет стане членом Багдадського пакту. Це аналог НАТО на Близькому та Середньому Сході. Однак Насер категорично проти. Він летить на Бандунгську конференцію. Там делегати 29 країн представляють більшу половину населення планети. У підсумку Насер, Сукарно і Неру стають хрещеними батьками руху неприєднаних держав. Фундамент движения присоединения был заложен на Бандунгской конференции тремя лидерами Индонезии, Египта и Индии. Почему? Это была очень серьезная реакция на холодную войну. При том, что ориентация была лидеров практически просоциалистическая, но они крайне нуждались в западных деньгах. И в данной ситуации им, вот таким большим развивающимся экономикам четко подстроиться под Советский Союз либо под Америку, это означало потерять и рынки сбыта, и рынки кредитования. И кроме того, был очень важный вопрос. Все вооруженные силы этих стран практически были вооружены западным оружием. Содержание армии – это постоянная поставка там, запчастей, ремонтом и прочее. Если бы эти державы открыто бы приняли просоветский курс, они фактически бы остались безоружными. Тем более в такой напряженной политической обстановке и особенно для Насера в ситуации постоянного противостояния с Израилем. Насер не мог, даже если бы он хотел, открыто войти в теснейший союз либо с Вашингтоном, либо с Кремлем. Просто не мог. И здесь появляется очень удобная формула, невероятно удобная формула движения неприсоединения. Эти страны, во-первых, достаточно обезопашивали себя от выпадов с той или с другой стороны, потому что это фактически чуть ли не военно-политический союз, такой новый военно-политический союз. Прізвище єгипетського лідера співзвучне в арабській мові до слова «перемога». І він її обіцяє, як в мирних буднях, так і в бойових діях. Майбутній противник очевидний – Ізраїль. Однак, щоб здобути перемогу, потрібна зброя. Велика Британія припиняє її поставки. Адже у 55-му Насер змушує Лондон підписати угоду про виведення британського контингенту. На американську зброю Насер теж не розраховує, адже Єгипет не увійшов до складу Багдадського пакту. Через 4 місяці в Каїрі військовий парад. Повсюду єгипетські та іноземні журналісти. Однак після промови Насера вони поспішають до корпунктів, так і не побачивши самого параду. Тому що президент заявляє, уряд Чехословаччини готовий дати зброї стільки, скільки потрібно Єгипту. Сполучені Штати розуміють, що зброю дає не Чехословаччина, а Радянський Союз. Хрущов вже не сумнівається, Насер не маріонетка з Заходу. І тому робить цей подарунок. Перший і не останній. Відтоді зброя справно надходить з Радянського Союзу. Сама лише поява реактивних літаків перетворює бойові машини ВПС Ізраїлю на музейні експонати. Зрештою, Єгипет отримує радянські ракетні комплекси. Ми заметили, що дві пускові установки деформовані. Ко мені підвели водителя, і командир корпусу сказав, от цей чоловік нарушив маршрут, вийшов на набережну Александрії. Он и похвастался перед своей невестой. Это была невеста, которую он должен был отдать Колым, а у него еще денег не было. И сколько лет я еще буду ждать, чтобы это место стало моей, пока не заработаю денег за Колым. И ему хотелось, конечно, удивить ее, что вот он какой. Защитник Отечества, которому доверена такая честь возить такую технику.
У 1956-му Насер стає президентом і відтоді керує країною вже офіційно. Він зазіхає на мрію фараонів. На той час практично все населення Єгипту проживає вздовж Нілу. І це лише 4% території країни. Україні пірамід могутній Ніл дає і забирає життя. Бо він навесні не лише приносить родючий мул на поля. Вона приносить смерть, знищує посіви та змиває багатотисячні селища. Британці на початку ХХ століття ставлять греблю. Однак у 54-му вже ніхто не дає гарантії, що вона стримає Ніл. США та Велика Британія обіцяють на будівництво нової греблі 270 мільйонів доларів. За таку щедрість Насер має віддячити покірністю. От Насера, естественно, потребовали определенные политические уступки, в первую очередь в отношении Израиля. Это было абсолютно понятно. И Международный валютный фонд под предлогами отказал ему. Насер йде ва-банк. У липні 56-го він заявляє про націоналізацію Суецького каналу, а прибутки від нього підуть на будівництво Асуанської греблі. Однак справа не лише в грошах. Контроль над Суецьким каналом – це водночас контроль над однією шостою всіх світових морських перевезень. Це інструмент шантажу. У підсумку французи, британці та ізраїльтяни вирішують провчити Насера. У Сполучених Штатів та Радянського Союзу дозволу ніхто не питає. Жовтня 1956-го ізраїльська армія нападає першою. Кожен ізраїльський вояк вірить, що він краще за будь-якого єгипетського. Бої на Синаї це підтверджують. Потім другий фронт відкривають Велика Британія та Франція. Світова громадськість шокована. Попри героїзм єгипетських солдат, вони не здатні дати гідну відсіч агресорам. Англо-французький десант бере під контроль Суецький канал. Ізраїльтяни окуповують Синайський півострів. ООН вимагає припинити агресію. Хрущов вимагає від Лондона, Парижа і Тель-Авіва вивести війська впродовж 3 днів. Інакше на них чекають ракетні удари, а радянські добровольці вже рвуться у бій. ноября ТАСС сообщила о готовности советских добровольцев принять участие в справедливой борьбе египетского народа. Этого на Западе не ожидали. Сполучені Штати відмежовуються від старих імперіалістів. Хрущова одностайно підтримує Ейзенхауер. Він засуджує окупантів. Глобальна війна та ізоляція немов холодний душ для агресорів. Вони залишають Єгипет. Кордон між Ізраїлем та Єгиптом займають війська ООН. Відтоді у світі лише 2 рефері – Радянський Союз та Сполучені Штати. А Насер – національний герой Єгипту. Він програє війну, але отримує блискучу дипломатичну перемогу. Наше завдання полягає в тому, щоб утвердитись на новій мапі світу як незалежна суверенна держава, яку будуть поважати всі. І я, як ваш президент, як ваш лідер, я готовий робити все, що для цього потрібно, але мені потрібна ваша підтримка. Без вас я ніщо. От в такому ключі, розумієте? І це знаходило відгук у єгиптян. І вони вірили йому. Вони вірили, що він робить це щиро, розумієте? Що він не намагається знайти якусь свою для себе особисту користь. Він, коли помер, він був за нинішніми мірками бідною людиною. Тобто в нього нічого особливого не було. Насер хоче зупинити епідемію корупції, причому особистим прикладом. Він собі встановлює зарплату 500 єгипетських фунтів. На той час в Єгипті кілограм м'яса коштує 50 піастрів. А потім президент заявляє, що на державній службі ніхто більше нього не отримує. Руки Насера дійсно нічого не крали. Його опонентам нічим було крити. Адже матеріалів для папки з компроматом зібрати не можуть.
Класичний приклад того, як Насер ставиться до хабарів. Перед візитом до президента посередник перераховує гроші. 3 мільйони доларів треба віддати Насеру за певну послугу. Не вистачає 10 баксів. Посередник не хвилюється, адже деякі диктатори радіють від набагато менших сум. Коли Насеру приносять валізи доларів, він обурюється. І хоче заявити на весь світ, що його купити неможливо. Охолонувши, Насер наказує на ці гроші збудувати радіотрансляторну вежу. Насеру араби жертвують мільйони доларів. Однак вони йдуть на рахунок номер один і витрачаються суто на потреби Єгипту. Після смерті єгипетського президента на його особистому рахунку лише 610 фунтів. Жодних золотих батонів та унітазів. Будинок та авто Насер купує до того, як очолить країну. Ніхто з його 5 дітей не стає бізнесменом або політиком. Унікальний випадок і не тільки для Африки. Насер стає лідером арабського світу. Водночас він мріє об'єднати всіх арабів в одній державі. Він проголошує гасло «Ми араби». Першою його почує Сирія. У лютому 1958 року Сирія та Єгипет об'єднуються. Здесь не феномен Насера, а феномен Египта. Я бы вот так сказал. Я объясню, почему. Дело в том, что как бы ни развивались события, вот я отслеживаю события на Ближнем Востоке, вот даже сейчас, с течением арабской весны, революции и тех геополитических изменений, которые происходят сейчас активно на международной арене, в частности, в арабском мире, Египет все равно играет одну из ведущих ролей. Тут даже не то, что население, так скажем, по количеству населения, там 70-80 миллионов, сколько сейчас у них там человек. Нет, даже не только это. Так получилось, что Египет все время играл важную главенствующую роль на Ближнем Востоке. Так народжується об'єднана Арабська Республіка. Її президентом стає Насер. Водночас газети, які його критикують, закриті. Політичні партії заборонені. Поза законом, як брати-мусульмани, так і комуністи. Насера народ не засуджує, адже перші організовують невдалий замах на президента, а другі сприймаються завдяки майже 40-річній антикомуністичній пропаганді як злочинці. Перед поездкой сказать, что меньше говорить, что ты там коммунист. Они просто как бы боялись этого движения коммунистического самого. И считали, что коммунисты это чем-то должны быть сидеть где-то в Сибири там. У 1961 році Насер починає будувати арабський соціалізм. Націоналізуються банки, дрібні землевласники отримують землю. В Єгипті заохочують сільські кооперативи. Вводять 5 річки. Починається індустріалізація. Освіта безкоштовна. В країні одна партія – Арабський соціалістичний союз. Все немов у країні рад. У 1961-му весь Каїр виходить на вулиці зустрічати Юрія Гагаріна. Перший космонавт стає першим іноземцем, кого на офіційній зустрічі в аеропорту цілує єгипетська красуня. Однак не всі в країні задоволені реформами та дружбою з Радянським Союзом.